Ірина Деневська захоплюється історією зі шкільних років, але вирішила не йти у науку та обрала для себе письменницьку діяльність. За ці 12 років Ірина написала 5 історичних романів. Робота як письменника дозволяє мені, по-перше, проявити себе, не зважаючи на авторитети і керівництво, як це потрібно в нашій історичній науці. Завжди, ростучи по кар'єрній драбині, треба оглядатися на визнані авторитети. Я можу собі дозволити те, що не може дозволити, ну, як письменник, що не може собі дозволити фаховий історик. Історик Леонід Ржепецький використовує книжки Ірини Деневської в своїй роботі. Каже, прийшов на зустріч, аби особисто познайомитись з авторкою та поставити їй кілька запитань. Мене цікавить, в яких історичних архівах працювала письменниця, чи тільки у нас, в Україні, чи в тих архівах, які зараз відкриті і в Варшаві, і в Швеції, в Стокгольмі. А от 11-класниця Лілія з творчістю Ірини не знайома, але дівчину зацікавила назва одного з романів письменниці. Мене зацікавив те, що це історичний роман. Я хочу дізнатися більше про цю книжку, про автора. Я мрію стати культурологом, тому я прийшла на цей захід, щоб дізнатися більше. І я думаю, що вони допоможуть мені в майбутній професії. Ірина Деневська раніше у Миколаєві була тільки проїздом. Сьогодні мала можливість прогулятися нашим містом. Каже, воно їй сподобалось, тож цей візит не останній. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.